З вами компанія «Електромотор». Ну що, йде жара не тільки на вулиці, а й з інверторами. Дуже зараз багато купують, вигрібають кожен день десятками, і дуже мало їх залишилось. Сьогодні наш Ніколай був в наших партнерів, і я вирішив вам зняти відео про генератори Сенсі. Ми ці відео не знімали, по различним причинам. Тому що не успівали. Зараз вже базові моделі розгрібають. Хочу звернути вашу увагу на CNC, на невеличкі по потужності 1,2 і 1,3 кВт. Зараз, ну що, давайте подивимось на CNC 1500i. Значить, на сьогодні 14 тисяч гривень, 1,2 кВт. Ну, дуже приваблива модель. І дуже вона така, ну, нормального. Сенсі. Що таке Сенсі? Дуже хороший Китай, це дуже потужний завод і має свою історію. Часто навіть випускають з двигунами Ямаха такі генератори, що просто лялять. Всі, що не бачив, всі, що не тестували, дуже, дуже надійні. Так, давайте по генератору 1500 Ti. Давайте ще скажу зразу по ціні. Ну, всі знають, що ціна на сайтах рекомендовано роздрібно, то, що рекомендує імпортер, на сьогодні 14 400. А якщо напишете Viber, то завжди домовимось. Чи нормальну знижку дамо, чи предпродажну підготовку, чи безкоштовну доставку. Ну, в общем, домовимось так, що буде вам вигідно купити в нашій компанії. Головне, напишіть Viber і почніть діалог. Так, що по цьому інвертор. Значить, був Коля у наших партнерів. Буду прямо з нашого відео ще вам знімати. Максимально 1500 бачу. Дивіться, як класно зроблено. Панель, інформаційне табло. Ну, практично все є. Можна підключати другий генератор. Тобто, бачите, на модельці 1,2 кВт навіть є паралельне підключення, счетчик мотогодин, повністю все інформаційне табло. Еко-режим, ну, по класу Хонду, я вам скажу. Тут сенсі. Ну, тут у нас знімали Переставив. зразу на виставці, то було 1400 1500. Це імпортер, який працює по Ланчину, це імпортер, який працює по CNC і по Хонді. Тобто це дуже брендові, класні інвертора, генератори, які дуже-дуже хорошо продаються. І дуже-дуже мають хорошу якість. Ну, зовнішній пластик гарний. Я Сенсі раджу. Вони по ціні, блін, як дешеві китайські генератори. Це все ціни ще старі, без НДС. Тому ще можна успіти купити. Тому, друзі, якщо потрібен невеличкий генератор, звертайте увагу на CNC 1500 і ще зараз зроблю паралельно відео про 1400. Значить, по технічним характеристикам, що бачимо? Номінал 1,2, максимально 1,5 кВт. Гарантія 12 місяців. Ну що, CNC мені техніка нравиться, ми в основному продавали потужні генератори. Ні одної рекламації, ні одного звернення поганого не було. Не було. Друзі, оставайтесь на нашому каналі, ще будуть відео. Якщо такі генератори цікавлять, то пишіть Viber і завжди домовимось.